Термозбіжна плівка. У неї швидко і зручно можна запакувати будь-що, незалежно від ваги та розмірів. Від пластикових пляшок до, приміром, цегли. Технологія термозбігання полегшила життя виробникам будь-чого. Щодня, приміром, на цьому заводі у термозбіжну плівку запаковують десятки тисяч цеглин. Їх збирають разом по 100-150 штук, одягають у величезний поліетиленовий мішок, який потім запаюють. Процес триває трохи більше хвилини, і тепер цегла може стояти під сонцем та дощем. А ще так зручно перевозити вантажі. Але як зробити плівку, яка б захищала від зовнішніх чинників, втримувала багатокілограмовий вантаж та ще й збігалася при нагріванні, замість того, щоб плавитися? Справа в знаннях та технологіях. Подивімося, як це роблять на заводі «Планета Пластик». Усе починається з рецепту. Головний технолог вираховує, чого і скільки треба додати до гранул поліетилену, аби отримати потрібні властивості. Залежно від призначення плівки розробляється індивідуальний рецепт, до складу якого може входити до 12 різних компонентів. Усі вони ретельно перевіряються в лабораторії, і тільки після цього надходять на виробництво. На заводі працює найсучасніше італійське обладнання. Це, можна сказати, Rolls-Royce у галузі виробництва термозбіжної плівки. По-італійськи елегантно ця машина виробляє до 400 кг термозбіжної плівки на годину. Так народжується тришарова плівка. Пневмонасоси закачують сировину у дозувальну систему. Це три бункери, де окремо готується суміш для кожного з шарів. Система точно відміряє необхідну кількість різних інгредієнтів, змішує їх і подає на три екструдери. Вони поступово нагрівають сировину від 60 градусів на початку процесу до 200 при виході. Сильним тиском суміш подається на формуючу голівку. На цьому етапі три шари плівки з'єднуються у величезну повітряну кулю за вишки з чотириповерховий будинок. Але чому ця куля не падає і не рветься? На верхівці диво машини встановлені спеціальні валки, які тягнуть плівку нагору. А дорогою до валків плівка проходить крізь спеціальний кошик. Він обладнаний пластиковими роликами, які обертаються і пропускають плівку далі. Ця конструкція і тримає дирижабель вертикально. А ось ще одне ноу-хау італійських інженерів – кільце контролю товщини плівки. Спеціальний датчик постійно обертається навколо і фіксує товщину стінок. Важливо, аби вона була однаковою по всій поверхні плівки. При відхиленні від параметрів датчик інформує головний комп'ютер, і система калібрує кільце як треба. Проходячи 14-метровий шлях нагору, плівка охолоджується, збирається та укладається системою валків на верхівці і вже складеною повертається до підніжжя машини. Тут її збирають інші валки. Спеціальні ножі ріжуть плівку вздовж, і так за один раз отримують кілька рулонів.
Тепер комп'ютер дає команду, і на місці змотаного рулону з'являється новий порожній стрижень для плівки. Оператори тим часом забирають нарізані рулони. Зважують їх та маркують. Потім плівка відправляється в лабораторію. Тут перевіряють її розміри і товщину. Міцність. А головне – термозбіжні властивості. Плівка може бути будь-якого кольору, і надрукувати на ній можна будь-що. Найчастіше замовляють логотип компанії. Це роблять на спеціальному поліграфічному обладнанні прямо на заводі. А це склад готової продукції. Тут, як в бібліотеці, за оригінальним штрих-кодом, який отримує кожен вироблений рулон, можна швидко знайти, де він знаходиться, і відвантажити замовнику.